Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Початок зимового легкоатлетичного сезону різдвяними стартами в Києві. Обмін перемогами баскетболістів Сумдиу з харківськими соколами в першості України у вищій лізі. Медалі наших сумоїстів з угорського міжнародного турніру. Перемоги сумських лучників в розіграші Кубка олімпійського чемпіона Пекіна Віктора Рубана. Беззаперечне лідерство сумчанки після двох турів чемпіонату України з індор-хокею. Новини з футзальних майданчиків, де у ці дні змагалися команди Сумщини, от про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Різдвяними стартами в столичному манежі школи вищої спортивної майстерності почали сезон українські легкоатлети. Дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади зі спортивної ходьби на 20 кілометрів, випускниця Інституту фізкультури педуніверситету, майстер спорту міжнародного класу Інна Кашина ризикнула виступити на спринтерській для неї дистанції 5000 метрів і святкувала перемогу з відмінним результатом, ледь не розмінявши 21 хвилину – 21:05:79. Христина Юткіна з Івано-Франківська програла сумчанці понад 42 секунди. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина виграла фінал бігу на 60 метрів з бар'єрами з результатом 8,09 секунди, який відкриває їй шлях до шотландського Глазго на зимовий чемпіонат Європи. Бігла вона цю ж дистанцію і без бар'єрів, обмежившись перемогою у попередньому забігові з результатом 7,54. Баскетболісти Сумського державного університету минулого вікенду вийшли на майданчик сповненими рішучості взяти реванш у харківських «Соколів» за дві виїзні поразки у матчах стартового туру першості України у вищій лізі. Тоді, нагадаю, підопічні Ярослава Ковальова двічі поступилися баскетболістам першої української столиці 8 очками – 92-100 і 76-84, що давало надію на дві домашні перемоги над командою, яка в турнірній таблиці групи 1 випереджала політехніків на 7 очок. Суботній матч почався з рахунком, що сповіщав про майбутню інтригу – 23-23 у стартовій 10-й хвилинці. У другій чверті п'ятиочкова перевага сумчан – 24-19 додає їм переможного драйву, і господарям вдається не лише утримати харків'ян на мінімальній відстані, а й значно збільшити різницю у рахунку – 20-17 у третій чверті і 28-19 у заключному ігровому відрізку – 95-78 на користь політехніків. У Ігоря Кривича, який наприкінці минулого року відзначив своє 40-річчя, 25 очок, 7 з 10 виконаних триочкових, 9 підбирань, 8 передач, 4 перехоплення і 2 блокшоти. 20 очок приніс команді Ігор Стародуб, 18 очок настріляв ще один Ігор Юркевичус, зробивши 6 блокшотів. Здавалося, повторний поєдинок стане продовженням першого у 10-му турі, але примхлива фортуна мала інший сценарій матчу. У першій чверті попереду харків'яни 16-14. У другій за рахунок зусиль згаданих Кривича, Юркевичуса, політехніки, поступаючись по ходу періоду 10 очками, надолужують втрачене і за лічені секунди до великої перерви зрівнюють рахунок 36-36. Щоправда, відпочивати команди пішли з двоочковою перевагою харків'ян – 38-36. А от далі – повторення перебігу подій попереднього матчу з точністю до навпаки. 23-17 на користь харків'ян у третьому періоді, по ходу якого «Соколи» знайшли свою гру, і 9-очкова перевага гостей у заключній 10-й хвилинці, що й визначило підсумковий результат матчу – 74-69, і реванш сумчанам вдався лише наполовину. Тож, з 6 перемогами і удвічі більшою кількістю поразок, команда Ярослава Ковальова на 6-му місці, маючи 24 очки. Нагору сумчан не пускає миколаївський «Ніко Баскет», у якого на очко більше, у потилицю з 23 очками гаряче дихає кропивницький «Золотий вік». За тиждень, 19-20 січня, політехніки у двох матчах 11-го туру першості України прийматимуть віце-аутсайдера групи 1 – «Дніпра-2-2-вк» з «Дюшор номер 5», який з початку сезону виграв 4 матчі. Німецький Оберхоф цими днями приймав змагання 4-го етапу розіграшу Кубка світу з біатлону, і краще досягнення наших біатлоністок – це 6-те місце у спринті володарки індивідуального срібла і естафетного золота Сочинської олімпіади сумчанки Вікторії Семеренко, яка менш ніж 30 секундами поступилися італійці Лізі Вітоцці. Разом з нею пресьют бігла і уродженка обласного центру Анастасія Меркушина, яка у спринті фінішувала 35-ю, і вона цього разу 19-та, тоді як Семеренко показала 26-й результат.
Наша жіноча естафетна команда Юлія Журавок, Юлія Джима, Вікторія Семеренко і Анастасія Меркушина з двома колами штрафу і сімома додатковими набоями фінішувала восьмою з відставанням у понад 3 хвилини від збірної Росії. Студентка Інституту педагогіки і психології Сумського педуніверситету Леся Снагощенко стала переможницею індивідуальних змагань жінок у розіграші Кубка олімпійського чемпіона Пекіна зі стрільби з лука харків'янина Віктора Рубана. А срібло у вихованки тренерського дуету Сергія і Наталі Родіонових Євгенії Чібісової. Єгор Леоненко став переможцем серед кадетів, а Дмитро Харченко посів 4-те місце, власне, як і Вадим Босенко серед чоловіків. У командних змаганнях жінок сумчанки Анна Віхрова, Євгенія Чібісова і Катерина Нестерова вибороли срібло, а Вадим Босенко разом з Олександром Мазепою і Тимофієм Ракітіним здобув перемогу у командних змаганнях чоловіків. Цими днями двоє представників спортивного клубу «Чемпіон» відзначилися в Угорському Будапешті на змаганнях європейського гран-прі сумоїстів. Максим Цибульняк Сумського району став срібним призером серед молоді віком до 23 років у категорії 85 кілограмів, а студент Інституту фізкультури педуніверситету Олександр Урсаки змагався у 2 категоріях до і понад 115 кілограмів, здобувши відповідно срібло і бронзу. Запланований на 13 січня в Лос-Анджелесі на арені Microsoft Theatre файт шоскінця Івана Редкача з аргентинцем Ніколасом Аттіліо Веласкесом не відбувся, і наш земляк вибачився у Інстаграм перед своїми уболівальниками, хоча не назвав причину відміни цього поєдинку. Пообіцяв, що свято боксу не скасовується, а лише переноситься на невизначений термін. Нагадаю, востаннє Редкач виходив у ринг 10 червня минулого року, коли переміг Брайана Джонса. Хокеїстки-сумчанки зберегли одноосібне і беззаперечне лідерство в чемпіонаті України з індер-хокею, вигравши усі матчі другого туру, який відбувся в обласному центрі. З рахунком 8-2 команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої переграла студенток Інституту фізкультури педуніверситету. Завдала поразки з Дюшор Динамо 14-4, в Суху 13-0, розгромила студенток СубДУ і з однаковим рахунком 11-0 засмутила збірну Полтави і Бориспільського Колоса, та зі ще більшою перевагою 15-0 декласувала землячок з обласної ДЮСШ. У сумчанки 48 очок на 6 менше у студенток Інституту фізкультури, які поступилися лише лідеру національного чемпіонату, вигравши 5 зустрічей, а від них на 6 очок відстають полтавчанки. Футзальна команда «Футцентр СумДУ» поступилася місцем одноосібного лідера першої ліги Івано-Франківській «Віза» в Тормі, хоча і не програла свого календарного матчу 10-го туру Роменському рятувальнику. Він, за згодою сторін, нагадаю, перенесений на кінець лютого, а «Візу» в Торму на першу позицію турнірної таблиці з 22 очками вивела гостьова перемога 4-1 над Борварським «Атлетиком». У «Футцентра СумДУ» 20 очок, і саме з «Атлетиком» останнього січневого вікенду він зіграє домашній матч 11-го туру першості. Романчани ж, які на 4-му місці, прийматимуть 3-ю команду першої ліги Краматорського «Авангарда». Відбулися матчі 1-го туру попереднього етапу чемпіонату Сумщини з футзалу у конференції «Центр». Сервіс «Люкс» за мить до фінальної сирени вирвав перемогу у непоступливого комсервіса 5-4, а «Лекс ВСК Сумбуд» у такий же спосіб з перевагою 1 м'яч 2-1 переграв не менш амбіційного «Сніжківського Гранума». У суперлізі зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини відбувся один матч 6-го туру. Одноосібний лідер турнірної таблиці «Роменський рятувальник» зустрічався з дублем «Футцентра СумДУ», і після мінімальної переваги романчан у першому таймі у другій половині матчу ворота «Футцентра СумДУ-2» влетіло аж 8 м'ячів, тоді як у протилежній лише один. Рятувальник цією перемогою збільшив відрив від найближчого переслідувача «Лекс ВСК Сумбуд» до 3 очок. Пара лідерів, до речі, зустрінеться у очному протистоянні у матчі 8-го туру. До завершення 6-го має відбутися ще один поєдинок, у якому чинний зимовий чемпіон АФС «Технологія» зіграє з «Сумихімпромом» СДПУ, з яким, власне, веде боротьбу за бронзові нагороди.
Два перенесених матчі 4-го і 6-го турів у вищому дивізіоні АФС зіграв цими днями Суми Обленерго і обох святкував результативні перемоги. Але якщо студенти-іноземці Сумдиу пропустили 8 сухих м'ячів, то одноосібний аутсайдер Грифон вигравав у енергетиків по ходу першого тайму, але у підсумку зазнав нищівної поразки з рахунком 2-7. Дві розгромні перемоги над «Інтернешнл» і «Грифоном» тим не менш не поліпшили турнірного становища енергетиків. Команда лишилася на п'ятому місці, втім до мінімуму скоротила відставання від «Сніжківського Гранума». Що ж до восьмого туру, то найцікавішими поєдинками у ньому будуть матчі «Сагасіта» з «Гранум», а також зустріч давніх і непримиримих суперників «Динамо» і «Суми Обленерго». Тріумф Футбол Профі.ком.UA – така довготривала і не зовсім зрозуміла назва команди, у якій з'єдналися досвід з молодістю і яка стала на шляху Форза до чільної трійки в турнірній таблиці першої ліги, посідаючи якраз третє місце позаду Спартака з автомобілістом. Тим не менш, саме Форза завдяки вдалому розіграшу Стандарту на 11-й хвилині і влучному удару Михайла Протопопова повела у рахунку. З відповіддю Тріумф не забарився і завдяки зусиллям Олексія Мартинюка рахунок на 15-й хвилині став нічийним. А до завершення першої половини матчу Форза вела 2-1 і автором голу став Роман Ступак. Він же на 35-й хвилині оформив дубль, а четвертий м'яч у ворота Тріумфа у швидкій контратаці по флангу на 37-й хвилині забив Артем Соболь. Минуло 10 хвилин і рахунок стає 5-1 після удару Валерія П'ятаченка, а перед цим і одразу після цього Тріумф встиг пограти у меншості після вилучень з майданчика Михайла Дяченка за фол останньої надії і Анатолія Кравченка за другий гірчичник. Найврожайнішою на голи стала 50-та хвилина. Відзначилися Денис Лупач і двічі згаданий мною Роман Ступак, якому вдалося оформити у цьому матчі хет-трик і з 18 голами очолити список бомбардирів першої ліги АФС. У матчі з Тріумфом Football Profi.com.ua з рахунком 7-1 тріумфувала Форза. Значно легшим завданням для білопільського агросвіта, який теж претендує на третє місце у першій лізі, був матч проти недригалівського Олімпіка. Він з одним турнірним очком на дні турнірної таблиці разом з Арсеналом. Своєрідною гримасою долі для білопільчан став м'яч, пропущений на 9-й хвилині від Вадима Заїки. Але вже за 3 хвилини рахунок нічийний після голу у відповідь від Дениса Кисіля. Далі Агросвіт, володіючи ініціативою, нарощує свою перевагу і розіграш Стандарту на 19-й хвилині завершується оформленням дубля тим же Киселем. На 21-й потужний удар здалеку у виконанні Олександра Кукси запалює цифру 3 на табло і саме з таким рахунком 3-1 на користь білопільчан команди йдуть на відпочинок. На початку другої половини матчу дубль оформив універсал Агросвіта Віталій Гученко, забивши путивлянам на 29-й і 31-й хвилинах. А гол Тимура Коваля на 35-й хвилині довів рахунок до 6-1 на користь білопільчан. До завершення матчу гравці обох команд забили ще 6 м'ячів і, звичайно, у пропорції не на користь Олімпіка. У складі останнього на 40-й хвилині відзначився Андрій Синявський, який потужним ударом результативно завершив стрімку контратаку своєї команди. Натомість у ворота путивлян влетіло значно більше. У підсумку покер оформив Денис Кисіль, дубль Олександр Кукса, по голу у активі Марка Пономаренка і Віталія Петровського, який і поставив переможну, ні, розгромну крапку у цьому матчі. 11-2 на користь білопільського агросвіта. У цьому ж турі Оріон не залишив шансів Бонвояж, перегравши мандрівників 7-1, а матч Мединця з Арсеналом був зупинений арбітрами на 21-й хвилині за рахунку 4-2 на користь студентів Мединституту СумДУ, після того, як за другий гірчичник з майданчика був вилучений Олександр Мальований з Арсенала. Його, а також Євгена Кандибу, контрольно-дисциплінарна комісія АФС 14 січня відсторонила від участі у 4 матчах, ще одного гравця Арсенала Богдана Плішивого у 3. Усі троє одержали умовну дискваліфікацію до завершення сезону і не дай Боже їм повторити свою недисциплінованість, після цього вже буде річна дискваліфікація. У матчі ж технічна перемога Мединця 5-0. Переможці продемонстрованих вам матчів наблизилися до пари лідерів, які очний поєдинок у рамках 10-го туру зіграють пізніше. А центральним матчем 11-го туру зимового чемпіонату АФС у першій лізі буде зустріч Тріумфа з Агросвітом.
Перший у разі успіху зрівняється з білопільчанами за кількістю турнірних очок, і це певною мірою загострить інтригу у верхній частині турнірної таблиці. Сумська «Барса-2» стала переможницею різдвяного футзального турніру, участь у якому взяло 6 жіночих команд. Господарки обмінялися 2 голами з луганською «Коброю», яка у підсумку стала срібним призером. Переграли 2-0 бронзового призера «Фортуну» з Харківщини. Забили 6 сухих м'ячів у ворота ДЮСШ Сумського району і 7 дівчатам з Краснопільської ДЮСШ. А у дербі з «Барсою-1» виявилися удвічі результативнішими 8-4. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину січня 2019 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atvsumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!